У переддень Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, яке щорічно відзначають 16 листопада, представників галузі вітали в обласному центрі. Святкова зустріч з цієї нагоди відбулася в Закарпатській ОДА. І від імені керівництва всієї обласної адміністрації, від себе особисто, з вас всіх з професійним святом і в першу чергу здоров'я, благополуччя вашим родинам і, безперечно, вдячної, уважної аудиторії. І дякуємо вам всім за вашу роботу. Ваша робота віддана, потрібна, часом небезпечна, скажімо, призводить до екстремальних наслідків, але ви повністю берете участь у суспільному житті як України, так і нашого краю. Добра вам, наснаги, здоров'я вашим родинам, усім вашим близьким. Свої почесні відзнаки за сумлінну працю, високу професійну майстерність, вагомий особистий внесок у розвиток інформаційного простору Закарпаття отримали і працівники М-студіо. Євіч Людмилі Методіївні, режисеру телерадіокомпанії «Мукачево М-студіо». В Україні День працівників радіо, телебачення та зв'язку – відносно молоде свято. Його встановлено на підтримку ініціативи працівників радіо, телебачення та галузей зв'язку України згідно з указом президента про День працівників радіо, телебачення та зв'язку від 11 листопада 1994 року.